Сьогодні важко прогнозувати, чи зростатиме вартість олії, кажуть у територіальному управлінні антимонопольного комітету. Адже ще не до кінця зрозуміла ситуація з урожайністю соняшника і невідомо, за якою ціною сільгоспвиробники будуть продавати насіння. Фахівці вважають, якщо аграрії зберуть більший урожай соняшнику, ніж прогнозували раніше, то вартість олії може залишитись стабільною або навіть зменшитись. Ми моніторимо всі ринки на продовольчому ринку, всі види товару на продовольчому ринку, але я думаю, що поки йде збір соняшнику, і ми завжди є держава експортуюча, ми відправляємо нам експорт олію з нашої держави, нею торгуємо. Я думаю, що у нас є достатньо кількості і запасів, і так далі, з тим, щоб ціни на цей вид товару також був стабільний. Минулого року українським аграріям вдалося досягти рекордного показника врожаю соняшнику – більше 8 мільйонів тонн. Цей показник став абсолютним рекордом в історії України. Проте, кажуть фахівці, такий рекорд не став причиною стабілізації чи зниження цін на рафіновану олію. У 2012 році вартість олії збільшилась на 20% порівняно з 2011-м. І така тенденція у всіх областях країни. Ми десь маємо стосунки з нашими сусідами, ми обмінюємося інформацією з нашими сусідами з Рівенщиною, з Волинню, і, скажімо, з Хмельниччиною. Так що ціни приблизно однакові, що в них, що в нас. Сьогодні на тернопільських ринках та у торгівельній мережі міста літр соняшникової олії вартує приблизно від 13 до 17 гривень.